Учасники антияпонських протестів у Китаї вирішили, що в усьому винні Сполучені Штати, і напали на американського посла Гері Лока. Коли дипломат під'їхав до будівлі амбасади, його машину оточили близько півсотні демонстрантів. Охоронцям вдалося розігнати розгнівних протестувальників. Сам дипломат не постраждав, лише його автомобіль трохи пошкодили. Американський Держдепартамент у зв'язку з інцидентом звернувся до китайської влади з проханням зробити все необхідне для захисту співробітників дипмісії та їхнього майна. Нагадаємо, протести в Піднебесній стали реакцією на загострення конфлікту навколо островів у Східно-Китайському морі, на які претендують Пекін і Токіо. Сполучені Штати, хоча й є союзниками Японії, заявили, що в цьому конфлікті триматимуть нейтралітет.